Вітаю в ефірі новини на відкритому, в студії Олександра Філь. І про перші події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Нехтування українцями карантинними правилами та відсутність соціальної дистанції – основні причини зростання випадків захворювання на COVID-19. Про це заявив на щоденному брифінгу міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. За його словами, громадяни переплутали послаблення карантину з його скасуванням. Саме тому в Україні практично кожного дня новий антирекорд. Минулого тижня щодня кількість лабораторно підтверджених випадків коронавірусу коливалася від 600 до 753 випадків за добу. Крім цього, спалахи хвороби в окремих населених пунктах часто пов'язані з проведенням святкових заходів без дотримання обмежень. Також спостерігається зростання звернень людей з симптомами COVID-19, а також число госпіталізованих. Ми пов'язуємо це в тому числі з тим, що всі ми переплутали пом'якшення карантинних заходів з повним скасуванням всіх обмежень, які існують в країні. В тому числі повністю нехтуємо тими рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я, яке дає і соціальна дистанція, дотримання соціальної дистанції, також користування антисептиками, користування масками. Космос став ближче. Дніпро десятиліттями вважався космічною столицею. Про розробки КБ «Південне» знав весь світ. Запуск наприкінці травня пілотованого космічного корабля «Crew Dragon», який розробив Ілон Маск, відродив цікавість до космосу. Чому запуск приватної ракети на космодромі Сполучених Штатів Америки такий важливий? Як це позначиться на розвитку космосу та чи змогли щось подібне зробити дніпровські фахівці-ракетники? Далі у сюжеті. За цим польотом спостерігав увесь світ. Ракета «Falcon 9» стартувала з космодрому мису Канаверал. Далі космічний корабель «Grey Dragon» успішно пристикувався до Міжнародної космічної станції. Це перший політ американських астронавтів на власному кораблі з території США за майже 10 років. І це нова сторінка в історії космічних досліджень, кажуть дніпровські фахівці. Пройшло глобальне событие. Ілон Маск – гениальный инженер, который воплощает свои мечты. Он это делает красиво. Новый дизайн космических скафандров, новые технологии ракетоносителей. Космос становится все ближе и ближе. Вот. И Украина – это страна з великим космічним наслідком. Це перший в історії пілотований політ приватного корабля, який здійснила приватна компанія Ілона Маска SpaceX. НАСА у місії – замовник і спостерігач. Втім, сам знаменитий інженер-конструктор свого часу віддавав перевагу ракетоносію «Зеніт», який випускався на Південмаші у Дніпрі. В своє час, не так давно, у Ілона Маска спросили, хтось із журналістів задав питання, яка його любима ракетоноситель. И он сказал, что вот кроме его собственного детища «Фалкона», второе место в его личном рейтинге занимает ракетоноситель «Зенит». Наш уровень научно-технического развития и техника, которую мы создаем, и сейчас создаем в том числе, она вполне соответствует мировым уровням. Втім, нам є чому повчитися у американських колег, переконаний начальник конструкторського бюро. Передусім створювати та втілювати державну космічну програму. США нарешті поклали край залежності від інших країн. З 2011 року американці літали в космос на Російському Союзі. За відправку одного астронавта сплачували Роскосмосу 90 мільйонів доларів. Політ на кораблі SpaceX обходиться НАСА вдвічі дешевше. Це, прежде всего, прежде всего, торжество или заключительный акт реализации государственной стратегии Соединенных Штатов Америки. И вот это надо приветствовать, на это надо обращать внимание, этому надо учиться. Вот этого, очевидно, возможно, по моей личной оценке, несколько не хватает нам здесь, на Украине. В Україні розробка ракетоносіїв під силу не тільки державним підприємствам, а й приватним компаніям. У Дніпрі це Firefly Aerospace – філіал американської компанії, яка базується у Техасі. Підприємство розроблює легкі ракетоносії «Альфа» і «Бета» вагою до 1 тонни для запуску вантажів у космос. Сьогодні українська Firefly Aerospace у списку 8 міжнародних компаній – учасниць програми США із запуску ракет у космос.
У нас є єдинственна компанія українсько-американська Firefly, то есть это американская компания с украинским R&D-центром, которая уже сертифицировала ISO 2100, это стандарт, производственный стандарт для ракет, и она может производить ракетоносители, то есть получила все официальные документы. И она подписала с NASA контракт на вывод груза, доставку грузов на Луну. Американське підприємство із дніпровським філіалом уже провело випробування двигунів у Каліфорнії. Вони на двокомпонентному паливі й будуть використовуватися в ракетоносіях. Разом із новою ерою пілотованих запусків у космос став популярним і космічний туризм. Навіть у Дніпрі є бажаючі злітати на Луну або Марс, кажуть у відділі туризму Дніпровської міськради. Щоправда, послуга не дешева – 20 мільйонів доларів. Є цілий ряд компаній космічних, які розробляють доставку грузів на Марс, як це буде все відбуватися. Тобто це така балачки, але реальні балачки. Але коли це станеться, ми будемо бачити, ніхто ж не думав, що космос відкриє для комерційних компаній. Це сталося, тому чому б не статися Марсу? І туризму на Марс також. Коли розпочнеться паломництво землян на Марс, питання поки відкрите. Однак освоєння космосу приватними компаніями і пілотовані запуски на космічну орбіту – це вже цілком реально. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині презентували проєкт «Знай своїх». Він про талановитих мешканців регіону, які досягли успіху в найрізноманітніших сферах життя. Це титуловані спортсмени, діячі мистецтв, народні артисти, художники та юні винахідники. Щоб регіон знав своїх героїв, фото 10 відомих особистостей розмістили на понад 200 бордах. Це тільки перша серія бордів, кажуть в облдержадміністрації. Робота над проєктом триває. Скороленка на глухий кут Коломойського. Так міський голова Дніпра пропонує перейменувати одну з вулиць міста. Борис Філатов подав офіційне клопотання до міської комісії з топоніміки. Прізвище олігарха мер обрав не випадково. Він звинувачує підконтрольні йому ЗМІ у наклепі. Якщо комісія міськради погодить пропозицію перейменувати вулицю Короленка, питання винесуть на громадські слухання. В разі позитивного вирішення на громадських слуханнях, якщо місцеві жителі проголосують за підтримку цієї петиції, вірніше пропозиції, це йде до сесійної зали і виноситься відповідне сесійне рішення. Процедура є досить довгою, досить формалізованою. Величезну плантацію конопель знайшли правоохоронці прямо посеред Павлограда. Площа посіву – майже гектар. Між бур'яном тут росли понад 15 тисяч кущів нарковмісних рослин. Поліцейські все вирвали і направили на експертизу. За цінами чорного ринку вартість вилучених конопель – десь 2 мільйони 300 тисяч гривень. Поліція відкрила кримінальне провадження. Вкрали чималеньку суму на реконструкції Соборної площі Павлограда. На оборудках з бюджетними коштами Служба безпеки України спіймала керівника компанії-підрядника. Наприкінці 2019 року тендер на проведення капремонту Центральної площі Павлограда виграла фірма з Нікополя. Загальна сума робіт складала понад 17,5 мільйона гривень. Однак цього року через невиконання взятих зобов'язань договір з компанією розірвали. При цьому підрядникам з обласного бюджету перерахували майже 6 мільйонів гривень. За попередніми даними, досудового розслідування сума збитків – понад 2,5 мільйона гривень. Триває слідство. Ціни кусаються. Попри весняну посуху та несприятливу погоду, черешня на дніпровських ринках з'явилася вчасно. Однак вартість ягоди покупців збентежила. Вона вдвічі вища за минулорічну – десь 70 гривень за кілограм. Причина – холоди та мало сонця для визрівання, кажуть експерти. Це вже позначилося на врожайності ранніх сортів черешні. Чи позначиться це на обсягах збору пізніх сортів і чи варто очікувати значного здешевлення, з'ясовували журналісти відкритого. Вже майже місяць, як черешня заполонила ринки Дніпра. Червона та жовта ягода звідусіль спокушає покупців. Одні задивляються, але проходять повз. Інші, навпаки, не відмовляють собі у задоволенні. Я тут беру постійно ягоди, вони дуже смачні. Я беру для свого внука,
потому что как бы я уже не первый год здесь беру эти ягоды. И внук доволен, и все мы довольны. Как бы мы проверяем, у нас есть даже прибор для нітрати, все в порядку. Черешню на дніпровські ринки везуть з Херсона, Нікополя, Мелітополя. Зокрема, на прилавках красується сорт Валерій Чкалов. Великі ягоди темно-червоного кольору. Люди спокушаються і купують, проте небагато. Каже, ціни ще кусаються. Торік на початку сезону кілограм черешні коштував десь 35-40 гривень. Нині ціни стартують від 70 гривень за кілограм. Ні, чисто покушати, попробувати, а потім вже. Якщо ціна впаде, може будемо брати, а так по такій ціні ні. Висока ціна через весняні заморозки, що вплинули на врожайність. А відсутність сонця позначилася ще й на смакових властивостях черешні. Вона не така солодка, як має бути, говорять і продавці, і експерти. Але якщо природа побалує теплом, незабаром на прилавках з'явиться соковита й солодка ягода. Більшу часть вона йде чуть-чуть кисловата із-за погоди, тому що дожди і холодно. Ну, я думаю, десь через тиждень вона буде взагалі медова йти, якщо не буде дождів. Фахівці кажуть, ціна на черешню протягом сезону зменшуватиметься, але різкого падіння очікувати не слід. Садоводи втратили до 90% врожаю ранніх сортів. Встигли заморозки нанести шкоду і пізнім. Тому кардинальних коливань у вартості не буде. Як пропозиція буде збільшувати, може вона і буде також потрохи просідати. Але зниження до рівня минулого року, да, минулих 5 сезонів, мабуть, вже і ми не будемо бачити в цьому році. Садоводи зараз непокоються через дощі, відзначають експерти. Нещодавні рясні опади сильно позначаться на обсягах збору черешні. Тож, якщо ви ще не встигли поласувати ягоди, слід поспішити. Цьогорічний врожай буде набагато менше торішнього. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Врятували песика. Повідомлення про тваринку, яка потребувала допомоги, надійшло до служби порятунку від мешканців Соборного району Дніпра. Як з'ясувалося, чотирилапий впав в люк теплотраси. З колодязя глибиною 1,5 метра бідолаху діставали 4 ДСНСника. Його витягли на поверхню і відпустили. На цю годину це поки що всі новини. Залишайтесь відкритим і до нових зустрічей в ефірі!